Найближчі три дні на Хмельниччині пануватиме стійка погодна ситуація. Значних заморозків синоптики не прогнозують. Подекуди дошколятимуть пориви вітру. У п'ятницю, 10 січня, протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Ранковий дрібний сніг закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Вдень термометр покаже плюс 2, вночі – мінус 4. У суботу, 11 січня, очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Нічний дрібний дощ із снігом закінчується ще до приходу ранку. У день опадів не очікується, а ввечері може піти дрібний сніг. Денна температура сягне поділки плюс 3, вночі опуститься до нуля. У неділю 12 січня хмарна погода протримується увесь день, без опадів. Температура в день підніметься до плюс 2 градусів, вночі опуститься до мінус 2.